Вже четвертий рік поспіль проходить благодійний бал-аукціон, на якому вихованці Вільшанського будинку-інтернату презентуватимуть свої власні вироби. Виготовляють їх вони у спеціальних творчих майстернях. Майстерні у нас є багато, ми їх постійно вдосконалюємо. Зараз, що саме цікаве, майстерня для діток, це в першу чергу іде свічкова, майстерня по виготовленню карток, бісер, кераміка, фільцювання, ну і художня самодіяльність. Тогорічний аукціон допоміг зібрати більше 170 тисяч гривень. На ці кошти придбали усе необхідне для будинку та відкрили ще одну майстерню. За дані кошти придбали сучасну апаратуру, тобто і сабвуфер, і синтезатор, і колонки, і підсилювачі в цьому плані. Придбали гладильну машину для пральної, професійно. І придбали майстерню, тобто обладнання дорогоцінне. Піч, гончарний круг, різного виду глини і ці ж красителі, чи які там компоненти для того, щоб виготовляти вироби з кераміки. Щоб вихователі у закладі могли навчати діток у цій майстерні, вони проходять спеціальне навчання під наглядом фахівця. З метою навчити персонал дитячого будинку працювати з глиною, працювати з обладнанням новим, яке тут дуже якісне і нове, сучасне. Діткам потрібно працювати з глиною і не тільки з метою попрацювати, але й бачити результати, бачити, як це може розвиватися і як це може набувати якоїсь нової мети, сили і краси. Цього року буде представлено понад 20 виробів, які виставлять на аукціон. Свої вироби представить і Едіта, дівчина, яка понад усе любить вишивати з бісеру. Мені привозять картинки, я з бісера вишиваю, та я дуже люблю. Та з каньви люблю шити на нитках. Тоже цінна робота, файна. Ну, а ще маленька, та вишиваю теж день, а ще маленька, 2 тижні, коли я. Бо є мені маленька перерва. А коли дуже велика картина, та я її дуже довго шию. Золтан також щороку виставляє свої вироби на аукціон. Цей юнак виготовляє сумки, капці, одяг та різні сувеніри із вовни. Робота клопітка та потребує зосередженості і часу. Ну, вони се сфільчують. Лася там вода йде, далі йде моло, далі марлю се зацінює, далі намочується, далі другий бух зацінюється, далі закладується вовна, далі насухо збивати його, далі на форму, далі уксус, вода, пол літр води, далі воно все робить до форми, далі сохнути на сонці. 2 рази на рік у заклад приїжджають фахівці із Швейцарії, які працюють із дітками за власними методиками. Цього року вони привезли обладнання для оновленої ткацької майстерні. Я допомагаю облаштовувати ткацьку майстерню і підготовлювати для роботи ткацькі станки, щоб вихованці закладу могли за ними працювати. Зараз ми натягуємо основу для ткацтва, і я відповідно показую і допомагаю навчитися вихователям, як правильно спланувати роботу і користуватися станком. Кошти, які вилучать із аукціону цього року, планують витратити на впровадження підтриманого проживання. У мене виникла ідея, по крайній мірі, аби розпочати будівництво одного маленького будиночка на 6-8 осіб, для підтриманого проживання, де вони будуть мати власну кімнатку, власну кухню, власний санвузол, тобто жити відокремлено, або дивлячись більш глобально, це за дані кошти розробити проєктну кошторисну документацію для малогрупових будинків. Як зараз пішла тенденція, по крайній мірі, розробити проєктну кошторисну документацію. Яка вартість її буде? Ну, я думаю, що буде десь більше 200 тисяч. Бал, кульмінацією якого стане благодійний аукціон, відбудеться 31 травня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації.